Євросоюз запровадив санкції проти Польщі через скандальну судову реформу. Відповідну резолюцію більшістю голосів підтримали депутати Європарламенту напередодні. Йдеться фактично про застосування 7 статті угоди ЄС, згідно з якою Варшава тимчасово можуть позбавити права голосу в Раді Євросоюзу. Брюссель не раз дорікав Польщі за судову реформу, яка руйнує принцип розподілу гілок влади. Зокрема, деякі зміни можуть зробити суди підконтрольними владній верхівці. Втім, Варшава не дослухалася до критики, навіть більше просила Брюссель не втручатися у внутрішні справи країни. І нагадаю, напередодні в Польщі набув чинності ще один суперечливий закон про Інститут національної пам'яті. В ньому визвольну боротьбу ООН УПА прирівняли до злочинів нацистів, а згадування про службу поляків в таборах смерті карається тюрмою. Проти цього закону різко виставилися Україна, США та Ізраїль.